вийшов з роддому, винесли тебе, 10 тисяч доларів ти должен Міжнародному валютному фонду. Неправда. Цю тезу Вадим Рабінович повторює вже 3 роки. І це досі неправда. Борг перед МВФ – 11,17 мільярдів доларів, а українців – 42 мільйони. Це близько 270 доларів на одну людину. Всі реформи, починаючи від сільської медицини, на це в них грошей немає. Починаючи від телемедицини, від якої залежать мільйони і мільйони українців, ми маємо її запровадити. Сьогодні ми фактично перекрили фінансування тих проєктів, куди вже витрачено мільярди державних коштів. Це маніпуляція. Раніше кошти на медицину йшли напряму з бюджету, а з 2020 року будуть йти з Національної служби здоров'я або місцевих бюджетів. Ми маємо зробити експортоорієнтований ринок, коли ми будемо експортувати на десятки мільярдів доларів, а не будемо думати, як продати землю. І одноразово так ми отримаємо, напевно, до бюджету мільярд, два, три, як вдасться. А далі що? Маніпуляція. Мета відкриття ринку землі – не наповнення бюджету, а надання власникам права розпоряджатися своїм майном. Це стимулюватиме економічне зростання, приплив інвестицій та збільшення податкових надходжень. Постійне, а не одноразове.